Ніч у вишуканих апартаментах задарма. Так Тель-Авів популяризує свої курорти. У рамках експериментального проєкту 15 пар із різних куточків світу виграли відпочинок у подарунок. Чим дивували туристів, дивимося у наступному матеріалі. Прокинутися під шум моря у стінах розкішних апартаментів – для двох німців – це не мрія, а реальність. Їм одним з перших пощастило виграти такий відпочинок в інтернеті. Аби принадити туристів на курорти Тель-Авіва, влада оголосила конкурс у мережі. Головна вимога для учасників – сфотографуватися на фоні моря з написом «Заберіть мене до Тель-Авіва». Я приїхала до Тель-Авіва в рамках проєкту Міністерства туризму, так би мовити, випробувати новий готель на узбережжі Фрішман-Біч. І мені тут дуже подобається. Щоправда, я тільки переночувала тут, але вже точно знаю, що повернусь сюди знову. Новий готель не зовсім і готель. Аби вразити іноземних туристів, місцева влада побудувала розкішні апартаменти прямо у рятувальній вежі на узбережжі. Двоповерховий люкс із джакузі та видом на море облаштували за 2 тижні. Як на мене, це прекрасна ідея. Коли я тільки зайшла всередину, мене дуже вразив дизайн. Але найдивовижніше, що всю цю красу створили за такий короткий час. Це просто неймовірно. Ізабелла та її хлопець – перші щасливці з-поміж 15 інших пар, яким випала нагода відпочити задарма у фешенебельному номері. Серед переваг пляжів Тель-Авіва, які мають оцінити туристи, тепла погода і бурхливе нічне життя з розвагами і ресторанами. Тель-Авів має 2 основні акценти. Перший – це пляж. Ми потрапили до десятки найкращих пляжів світу. Другий – незвичайні національні особливості, зокрема кулінарні та мистецькі. Цей проєкт поєднує усе це. Тож ви можете відпочити у прекрасній кімнаті, насолодитися найкращими стравами і помилуватися неймовірними краєвидами міста, просто лежачи на пляжі. Усі пригоди іноземних туристів фільмують і показують на місцевих телеканалах, а ще викладають в інтернеті. На розвиток напрямків Тель-Авіва та Єрусалима Міністерство туризму Ізраїлю ладне викласти 25 мільйонів доларів. Гроші повернуться сторицею, впевнені чиновники. Потік відпочивальників, який раніше охоплював 4 мільйони людей, збільшився на 20%. Ганна Ільяних, новини телеканал «Інтер».